Казка «Царівна жаба». Де у якимсь царстві жив собі цар та цариця, а в них 3 сини, як соколи. Одійшли вже ті сини до зросту, такі парубки стали, що ні здумати, ні згадати, хіба в казці сказати. Прийшов час їм женитися. Цар порадився гарненько з царицею, покликав синів та й каже: «Сини мої соколики, дійшли ви літ, чекає уже вам подружжя шукати». «Час, – кажуть, таточку, час. Забирайте ж, – каже, діти, за гайдаки срібні, накладайте стрілочки мідяні і пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому й молоду брати». От вони повиходили, понатягали луки та й ну стріляти. Старший стрельнув, загула стріла попід небесами та й упала аж у іншому царстві, у царя тамтешнього в садочку. Царівна на той час проходжувалась, підняла стрілу, любується. Прийшла до батька, хвалиться: «Яку я, таточку, гарну стрілку знайшла». «Не віддавай же, – каже цар, – її нікому, тільки віддай тому, хто тебе за дружину візьме». Коли так, через якийсь там час приїздить старший царенко, просить у неї стріли. «Не дам, – каже, – цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме». «Я, – каже, – царенко, тебе візьму». Намовились, поїхав. Середульший царенко стрельнув, звилась стріла нижче від хмари, вище від лісу та й упала у князівський двір. Князівна на той час на рундучку сиділа, побачила стрілку і понесла до батька. «Яку я, таточку, гарну стрілку знайшла». «Не віддавай же її, – каже князь, – нікому, тільки хіба віддай тому, хто тебе за дружину візьме». От приїздить і другий царенко. Середульший просить стрілку. Вона відказала так, як і царівна. І цей, каже, я тебе візьму. Погодились, поїхав. Приходиться найменшому сину стріляти. Іван Царенко. Його звали Іваном Царенком. Як стрільне, загула стріла ні високо, ні низько, вище хат, та й упала ні далеко, ні близько, коло села в болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілку. Приходить Іван Царенко, просить стрілку: «Верни мою стрілку». «Не дам я, – каже жаба, – цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме». Іван Царенко подумав, як таки зелену жабу за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому плачучи. От уже їм час до батька йти казати, хто яку собі молоду знайшов. Ті ж 2, старший і підстарший, такі раді, а Іван Царенко йде та й плаче. Батько питає в них: «Ну, розкажіть же, сини мої, соколики мої, яких ви мені невісток понаходили?» От старший каже: «Я, татку, знайшов, каже, а я князівну». А Іван Царенко стоїть та й слова не вимовить. Так плаче та так плаче. «А ти чого, Івана Царенко, плачеш?» «Як же, – каже, – мені не плакати, що у братів жінки, як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати. Чим вона мені рівня?» «Бери, – каже цар, – така вже, видно, твоя доля». От і одружились царенки. Старший узяв царівну, середульший князівну, а Іван Царенко зелену жабу з болота. Одружилися та й живуть собі. А це якось цар забажав дізнатись, яка з невісток уміє краще рушники ткати. Згадує синам: «Щоб мені на завтра, на ранок, жінки ваші рушники виткали і принесли показати, яка з них краща ткаля». Іван Царенко йде додому та й плаче, а жабка вилізла назустріч і питає: «Іване Царенко, чого ти плачеш?» «Та як же мені не плакати? Загадав наш батько, щоб на завтра, на ранок, кожна невістка йому рушник виткала. Не плач, усе гаразд буде, лягай та спи». Він ліг, заснув, вона взяла кожушок жаб'ячий себе скинула, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут не взялись дівчата-служниці, виткали рушник, гарно орлів понашивали і віддали їй. Вона взяла, поклала біля Івана Царенка, знов кожушок наділа і стала такою жабкою, як і була. Прокидається Іван Царенко, аж такий рушник, що він і не бачив таких зроду. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дякує за рушник дуже.
Тих же невісток рушники такі собі простенькі. Цар на кухню повіддавав, а жаба в себе в кімнаті на красному місці почепив. От батько знов загадує, щоб невістки напекли гречаників. Іван Царенко йде додому та й знову плаче. Жаба вилізла і питає: Івана Царенко, чого ж ти плачеш? Як же мені не плакати? Загадав батько гречаників пекти. А ти ж не вмієш. Не плач, напечемо, лягай та й спи. Він ліг, заснув, а ті дві невістки пішли під вікна, дивляться, як вона буде робити. А жаба це помітила. От вона взяла ріденько, вчинила, ріденько підбила, ріденько й замісила, а потім полізла на піч, пробила дирку, вилила туди гречаники та й розплавились по черені. Ті невістки швидше додому, та й собі так робити. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собакам повикидати. А жаба, як ті пішли, кожушок зняла, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут де-не-де взялись дівчата-служниці. Вона їм загадала, щоб до світу були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце, такі гарні. Вона взяла, положила їх коло Івана Царенка, а сама кожушок на себе і знов стала такою ж зеленою жабою, як і була. Іван Царенко прокидається, бачить біля нього гречаники, як перемиті. Він зрадів, поніс до царя, батько йому так уже дякував. Таких же невісток гречаники собакам повідавали, а ці звелів до страви подавати. От знов згадав цар своїм синам, щоб у такий і такий день були до мене жінками на бенкет. Старші брати радіють, а Іван Царенко йде додому, похнюпивши голову, та й плаче. Жаба вилізла назустріч і питає: Іване Царенко, чого ж ти плачеш? Як же мені не плакати? Батько загадав нам із жінками на бенкет приїхати. Як же я тебе повезу? Не плач, каже, лягай та спи, якось поїдемо. Він ліг, заснув. От діждалися того дня, що бенкет. Іван Царенко знов зажурився. Не журись, Іване Царенко, каже йому жаба, їдь попереду сам. А як стане дощик накрапати, то знаєш, що твоя жінка дощовою росою вмивається. А як блискавка заблискає, то твоя жінка дороге убрання вдягає. А як загримить, то вже й їде. Іван Царенко поїхав на бенкет сам, приїздить, аж старші брати зі своїми жінками вже там. Самі повбрані гарно, а жінки у золоті, в оксамиті, у намистах дуже дорогих. Брати стали з нього сміятися. Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти хоч у хустку зав'язав її, та й привіз. Коли це став дощик накрапати? А Іван Царенко каже: це моя кохана красуня, жіночка, дощовою росою вмивається. Брати сміються з нього. Чи ти, кажуть, здурів, що таке торочиш? Коли це блискавка блиснула? Іван Царенко й каже: це моя кохана жіночка в дороге убрання прибирається. Брати тільки плечима здвигають. Коли це як зашумить, як загримить грім, аж палац затрусився. А Царенко й каже: оце уже моя голубонька їде. Тут приїхала карета, запряжена 6 кіньми, коні, як змії. Вийшла вона з карети, аж поторопіли всі, така гарна. Зайшла до хати, наче зірниця ясна. Посідали обідати. І цар, і цариця, і обидва старші брати не надивляться на неї. Така гарна, що й сказати не можна. Обідають. То вона оце шматочок у рот, а шматочок у рукав. Ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї та й собі. Ложку в рот, ложку в рукав. Пообідали, вийшли на подвір'я. Почали музики грати. Батько став запрошувати в танець. Ті невістки не хочуть, нехай вона танцює. От вона, як пішла з Іваном Царенком у танець, як зачала танцювати, то й землі не черкнеться, легко та гарно. А раптом махнула правим рукавцем, що шматочок кидала, став сад. У тому саду стовп, і по тому стовпу кіт ходить. Догори йде, пісні співає, а донизу йде, казки каже. Танцювала, далі махнула й лівим рукавцем. У тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі дивуються тим дивам, як малі діти. Потанцювала вона, сіла спочивати. І ті невістки пішли у танець. Танцюють, та як махнула правим рукавцем, кістка вилетіла та просто цареві в лоб. Махнули лівим,
цареві очі позабризкували. Годі, годі, ви мені очі повибиваєте. Вони й перестали. Посідали на призбі всі. Музика грає, слуги царські вже танцюють, а Іван Царенко дивиться на жінку та й собі дивується. Як із зеленої жаби та зробилась така гарна молодичка, що й очей не відірвеш. Наказав дати собі коня, махнув додому довідатись, де вона все те понабирала. Приїздить, пішов у світлицю, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий тулубець. У грубі топилося, він схопив той тулубець та й кинув у вогонь, тільки димок пішов. Він тоді знов вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, перед світом уже пороз'їжджалися. Поїхав і Іван Царенко з своєю жінкою. Приїздять додому, вона війшла в світлицю, огляділася, аж кожушка ніде нема. Шукала, чи ти, питає Івана Царенко, не бачив моєї одежі? Якої? Тут, каже, я кожушок скинула. Я, каже Іван Царенко, спалив. Ох, що ж ти наробив мені, Іване? Якби ти не займав, то я б вічно була твоя, а тепер доведеться нам розлучитися, може й навіки. Плакала, кривавими слізьми плакала, а тоді каже: прощай. Шукай мене в 30-тім царстві у баби Яги кістяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею, вікно було відчинене та й полинула. Довго Іван Царенко побивався за жінкою, довго плакав гірко, розпитувався, що йому робити. Ніхто нічого не радив. От він узяв лучок срібний, набрав у торбинку хліба та й пішов шукати. Іде та йде, коли зустрічає його дід, такий, як молоко, білий, та й питає: «Здоров, Іване Царенко, куди це ти йдеш?» «Іду, – каже дідусю, світ за очі, шукати своєї жінки. Вона десь у 30-тім царстві, у баби Яги кістяної ноги. Іду та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе?» «Чому, – каже, – не знаю?» «Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю, ви мені». Що тобі, сину, казати? Кажи, не потрапиш». «Потраплю, не потраплю, скажіть, я вам увесь вік дякуватиму». «Ну, коли вже, – каже, – так, тобі треба. От клубочок, пусти його, куди він буде котитися, туди йди за ним. Сам дійдеш аж до баби Яги кістяної ноги». Іван Царенко подякував за клубочок, узяв і пустив. Клубочок покотився, а він пішов за ним. Іде та йде таким густим лісом, що аж темно. А тут йому назустріч ведмідь. Іван Царенко наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів уже стріляти, а ведмідь йому й каже: «Іване Царенко, не вбивай мене, я тобі у великій пригоді стану». Він і пожалів його, не вбив. Іде далі, вийшов на край лісу, сидить сокіл на дереві. Іван Царенко наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти, а сокіл йому й каже: «Іване Царенко, не вбивай мене, я тобі у великій пригоді стану». Він і пожалів його, не вбив. Іде та йде, клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ними та й дійшов до синього моря. Бачить, на березі лежить щука. Пропадає на сонці. Він хотів її взяти та й з'їсти, а вона й просить: «Іване Царенко, не їж мене, кинь краще в море, я тобі за те у великій пригоді стану». Він її вкинув в море, пішов далі. От і зайшов він у 30-те царство. Аж стоїть хатка на курячій ніжці, очеретом підперта, а то от-от розвалилася. Він увійшов в ту хатку, аж на печі лежить баба Яга кістяна нога. Ноги на піч покидала, голову на комин поклала. Здоров був, Іване Царенко. Чи по волі прийшов, чи по неволі, чи сам від кого ховаєшся, чи кого шукаєш? Ні, каже бабусю, не ховаюся, а шукаю свою жінку любу, жабу зелену. Знаю, каже баба Яга. Де ж вона, бабусю, скажіть? У мого братика за наймичку служить. От він і став просити, щоб сказала, де її брат живе. Вона й каже: є на морі острів, там його і хата. Тільки глядиш, бо тобі лишенька там не трапилося. Ти жінку свою як побачиш, то хапай швидше та й тікай з неї, не оглядаючись. Подякував він бабі Язі та й пішов. Далеко треба йти. Іде та йде, дійшов до моря, глянув море і кінця йому не видно. Іде той острів, хто його зна. От він ходить понад морем, голову похнюпивши, журиться.
А це випливає щука. Іване Царенку, чого ти журишся? Так, каже, і так, на морі є острів, та ніяк не можу дістатися. Не журись, каже. Ударила хвостом об воду. Став такий міст, що й у царя нема такого. Палі срібні, поручні золоті, а поміст склом настелений. Як ідеш, так мов по дзеркало. Іван Царенко пішов тим мостом та дійшов аж на той острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що ні пройти, ні просунутись, та темний, темний. Іван Царенко ходить попід тим лісом та й плаче, ходить та й плаче. Аж тут уже й хліба не стало, нічого їсти. Сів він на піску та й зажурився. Пропав, думає. Тут, де не взявся сокіл, несе зайця вбитого. Іван Царенко взяв того зайця, спік та й з'їв. Наївся та й став думати, як його до палацу добитися. Знову ходить попід лісом, а ліс, сказано, просунутись не можна. Ходив, коли зирк, іде ведмідь. Здоров, Іване Царенку, чого ти тут ходиш? Хочу, каже, як-небудь до палацу дістатись, та не можна за лісом. Я тобі допоможу. Як узяв той ведмідь дуб'я трощити, такі дуби довговіки вергає, що по 1,5 обіймища. Вергав, аж утомився. Пішов, напився води, як зачав ламати. От-от стежечку проламає. Знову пішов води, напився, ламає, проламав стежку. Пішов Іван Царенко тією стежкою, аж серед лісу така гарна долина, а в тій долині скляний палац стоїть. Він відчинив одні двері залізні, нема нікого, відчинив другі срібні, і там нема нікого. Як відчинив треті золоті, аж там за золотими дверима сидить його жіночка, така зажурена, що й дивитися на неї страшно. Як побачила Івана Царенка, так і впала йому на шию. Ти ж, мій голубе сизий, як я за тобою скучила. Якби ще трохи небагато, може б ти б мене більше і ніколи не побачив. Аж плаче з радощів. А він то вже й не знає, чи на цім, чи на тім він світі. Обнялись гарненько, поцілувались. Вона перекинула зозулею, взяла його під крило і полетіли. Прилетіли в його царство. Вона перекинула знов людиною і каже, це батько мій нерідний віддав мене, зміюці, аж на 3 роки на послуги. Коли б не ти, зовсім би не відпустили. Прийшли додому та стали гарно собі жити.